Перейдемо на Івано-Франківщині. Ліквідували пожежу внаслідок пошкодження нафтопроводу. На цю хвилину відомо про 6 постраждалих, 2 з них діти. Всі у лікарні, про це повідомляє голова громади. Вибух, я нагадаю, пролунав о 17-й годині і миттю у небо здійнявся стовп густого чорного диму. За словами місцевих, цей дим було видно за 10 кілометрів від місця займання. Вогонь дістався приватного сектору. Зараз можемо доєднати до розмови Зіновія Надвірнянського, це міський голова. Пане Зіновію, наші вітання вам. Міський голова Надвірнянського. Доброго здоров'я, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, станом на цю мить, наскільки ми розуміємо, які збитки нині? Коли будуть, пане Зіновію, підраховані вони? Саме головне, причина пожежі нафти у річці, в яку попало різновид нафтопродуктів. Всі відшкодування ми беремо на органи місцевого самоврядування, тобто вони не є суттєвими, але сьогодні саме головне – це безпека і життя, і здоров'я людей, які постраждали. По-перше, це не вибух, а це був великий об'єм такої пожежі в русло річки протяжністю більше 1000 метрів. По-друге, постраждало не 6, а 5 людей, з яких 3 дорослих і 2 діток 2012-2015 року. Вони госпіталізовані до центральної районної лікарні, проводяться методи щодо їхнього визначення статусу, направляємо до обласної клінічної лікарні. Всі надзвичайні служби працюють, ДСНС, всі на місцях, національна поліція, відповідні екстрені служби, всі оперативно спрацювали. Що спричинило попадання різновиду нафтопродуктів у русло річки Стримби, що спричинило великий об'єм пожежі. Саме головне зараз не скільки збитків, скільки зберегти дитяче і доросле життя, які сьогодні з різними стадіями опіків перебувають в центральній районній лікарні. Пане Зіновію, тут також вже повідомлялося про те, що надзвичайники ліквідували пожежу, яка виникла через порив нафтопроводу. Ви кажете, що ще продовжують працювати. Відповідно, що безпосередньо зараз робиться на місці вибуху? Ну і відповідно, чи є якісь прогнози, до котрої надзвичайники і поліція будуть працювати на цьому місці? Пожежа була локалізована на протязі години. Зараз робляться речі, які унеможливлюють повторення. Тобто локалізують джерела пожежі, які, щоб не виникли подалі. Тому оперативники працюють швидко, всі служби задіяні. І скажу наступне, що нафтопродукт, який попав у річку, він розливався на протязі години, двох, трьох. І повірте, якщо б були дзвінки від жителів, мешканців громади, ми б могли локалізувати без надзвичайної техногенної ситуації об'єктового рівня. Саме такий статус вона має. Але локалізовано зараз на даний момент, проходить завершальний етап практично. Все робимо для того, щоб локалізувати ситуацію. І все зробити для того, щоб не було очагів пожежі по річці, по берегах, по приватних домоволодіннях. Пане Зіновію, дякуємо вам за оперативно надану інформацію. Зіновій Андрійович, Надвірнянський міський голова, щойно був з нами на зв'язку.